Цим чоловікам навмисно вручать повістки у раптових місцях. Мобілізація забере їх до 1 лютого, не призвуть тільки цих людей Україні, в котре було продовжено дію загальної мобілізації. А це означає, що багато громадян продовжать отримувати повістки з військкоматів і у 2024 році. Журналісти з'ясували, кого можуть призвати ще до 1 лютого. Наразі повістки вручають у всіх публічних місцях. Як інформує Радіотрек, таких категорій громадян буде декілька призвати на військову службу з Нового року можуть придатних та обмежено придатних чоловіків віком від 27 до 60 років з наявністю бойового досвіду. Придатних та обмежено придатних чоловіків віком від 27 до 60 років без військового досвіду, чоловіків віком від 18 до 27 років. Якщо вони проходили строкову службу та або проходять військову службу в запасі чи резерві, знятих та виключених з військового обліку чоловіків, які визнані придатними або обмежено придатними під час воєнного стану осіб, виключених з переліку військовозобов'язаних і вилучених з військового обліку, якщо ВЛК визначить придатними та вони не мають проблем із законом, у серпні 2023 року Міністерство оборони України звузило перелік хвороб. Які можуть бути підставою для надання відстрочки від мобілізації, також зазначається, що серед тих, які звільняють від призову, залишаються хвороби органів дихання та системи. Кровообігу, які хвороби кровообігу звільняють від мобілізації, відповідно до наказу Міноборони 490 в переліку хвороб системи кровообігу, які є підставою для надання відстрочки, залишаються серцева недостатність другої бета третьої стадії при некоронагенних захворюваннях серця. Серцева недостатність другої бета третьої стадії при ішемічних хворобах серця, гіпертонічна хвороба третьої стадії, цереброваскулярні хвороби, зокрема інфаркт головного мозку або інсульт зі значними порушеннями, функції хвороби артерій і капілярів, вен, лімфатичних вузлів, атеросклерози, тромбози, варикози тощо зі значними порушеннями кровообігу і функцій, з якими хворобами органів дихання не призвуть до армії. До армії нині не беруть військовозобов'язаних, у яких діагностовано наступні хвороби органів дихання, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів і легень зі значними порушеннями функції зовнішнього дихання, тяжка персистуюча бронхіальна астеема.